перший день поста совершаємо чтення канона Андрія Крицького. Чудесніший текст, правда він із старослав'янським акцентом, но в будь-якому случаю молитвенний тон його простий. Сам творець цього канона старається порівняти біблейські образи із нами і каже: душе моя, видиш, як оті зробили, як вони поступили. Ну, почому ти так не зробила? Ти почому подобалася першій Єві, котра піддалася іскушення? Ти почому уподобляєшся грішникам? Утікай, блуда, утікай з цього світа, щоб цей світ тебе не згубив. У 9-й пісні читаємо, що Христос вочеловечився, став чоловіком, призвав к покаянні розбойників і блудниць. Душе, покайся, бо двері уже відкрилися царства. Двері царства відкриті. І хто туди йде перший? Предвосхищають. Першими туди йдуть фарисеї, митарі і прелюбодії. Но тут є золотое слово є, без котрого цей текст буде безсмисленний. Фарисеї і митарі, прелюбодії, кающіся. Вот ключове слово. Кающіся люди і грішники. Так, вони запуталися, упали, но подивилися на образ Божий, подивилися на образ святих, на їх життя, і піднялися, і справилися, і пішли в числі збраних дітей Божиїх. Христос волхвів спас, пастирів созвав, младенців множество показав, як мучеників. То ті перші 14 тисяч віфлеємських младенців були збиті жорстокостю тогда царя Ірода. Но вони стали перші мученики за віру Христову. Це дикарський світ. Уже 21 вік іде, а він все одно дикарський, а він все одно ненавидить церкву. А сатана не спить. Він, як лев рикаючий, глядить, кого поглотити. Йому не важно, хто кого б'є, хто з ким воює, хто правий, хто не правий. Його задача, аби війна була. Бо ці люди били, і аби друг друга знеславлювали і пропадали духовно. Розумні ж люди стараються в цьому мірі обійти. І через покаяння оті всі промашки, помилки, падіння і справити, і стати знову на ноги. Постився Господь днів 40. І наконець залкав, зголоднів, показав чоловічеськоє. Христос був істинний Бог і істинний чоловік. Пальчики два нажаті до нашої долоні і свідчать про дві природи во Христі. 3 пальчики – Свята Троїця. Іменно Христос показав граничне для поста 40 днів. Медицина підтвердила, коли люди лікуються, особливо тяжкі болезні, 40 днів постяться, або по-современному називається голодають, коли не приймають пищу, лише п'ють водичку. 40 днів – граничний такий термін. І тоді Господь указав нам, що 40 днів поста перед Пасхою кожному спортсмену, кожному духовному християнину потрібен. Без поста не є льота, не є движення, не є возростання. І кожен раз, коли ми хочемо раз у рік піти у санаторій, ми ведь купуємо дуже дорого оті путівки, купуємо дуже дорого поїздки до якісь теплі міста на моря, щоб підкріпити тіло, бо потім треба цілі другі 11,5 місяців трудитися. Ну ведь точно так і ми виходимо на Великий пост, на 40-дневний пост для того, щоб мати велику силу узріти Христа Воскресшого реально. Так, святі отці, подвижники церкви свідчили, що Воскресення Христово, видівши, співає на утренні, це не просто іносказання, це велика реальність. Воскресення Христово, видівши, поклонимося святому Господу Ісусу, єдиному, безгрішному. І так Бог призиває нас на пост. Тяжко, а хто казав легко? А ми подивимося на спортсменів. Боже, які вони бідні, кожен день бігають, качаються, 5 років готуються до фініша, а потім, якщо ви прибіжите у числі перших 3, щось буде, а якщо він 4, уже ніч немає. Цілі 5 років чоловік виділяє для того, щоб готуватися, і вдруг ніякої награди. Він 4, 5, 6 і далі. У апостола Павла красиве слово є. Ви, каже, виділи, що на ресталище, на стадіоні, по-гречески, на стадіоні біжать люди-спортсмени.
біжать. Но лавровий вінець дістає перший, а остальні лиш скромненько взирають на награду першого. Но ви, християни, не так. Ви, каже Павел, біжіть. Ми всі біжимо, бо хочемо і віримо, що в вінці награди буде мати всі. Може, одного більше, другого менший, но награду всі будуть мати. Но біжіть, каже Павел, не так, як бити воздух або просто казати, а біжіть по-настоящому. Ведь тот, хто не знає, що таке біг, що таке спорт, що таке нагрузка, разве він може чувствувати ото, коли спортсмен 3 рази потіє? Разве не знаємо народну мудрость, коли звідали, що не чувствує лінивий? Лінивий ніколи не чувствує сладости отдиха. Він не знає, що таке натрудитися. У нього завжди безділіє. А безділіє гарантія повно лишніх думок і планів гріховних, із котрих много і совершаються. Ми ж розуміємо, що чому нас, православних людей, і нині другі не розуміють. Кроме православної канонічної церкви, в світі ніхто не держить пости. Латинська церква то змастила, там лиш, як нам кажуть, на Великодну п'ятницю, там маленько м'ясо не можеш їсти, хоча поливку можеш. Потім і унія теж вменшила пости. Протестантизм взагалі відмінив пости. А ми добре знаємо слово Євангелія, слово Ісуса. Сей род сатанінський, котрий кругом нас бігає, котрий питається писатися в наше життя, серед наших друзів, наших дітей, близьких, сродників. Етот сатанінський дух і зганяється тільки 2 інструментами. Не аршовим, не лопатою, не молотком, а постом і молитву. Якщо молитва є, а поста не є, потятко з одним крилом все одно не полетить. Якщо тільки православних строгі пости, значить ми єсме ті потятка, пташки небесні, котрі способні оторватися від землі і увидіти сіяючу будущність, фініш, котрий готує Господь любящим його. Правда, Павел уточняє, ми лише видимо, як через тускло, гадательно через скло. Но то, що нам Бог приготовив, настільки много красоти, доброти і радости, що на розуму то не приходило чоловікові, очі не виділи, вуха не чули, що Бог приготовив нам. Но туди попадають спортсмени, біжать усі. І тільки ті, котрі будуть бігнути, будуть мати вінець. А ті, куди дінуться, котрі не бігли, котрі не мали поста молитви, не сповідалися, не причащалися. А ті будуть у угрузеній совісті стояти з лівого боку, осознавати, як їх надурили различними сектами, уніями, томасами. Дурили людей. Ведь хто собі міг представити, що нам сьогодні, спортсменам духовним, хтось прийде і буде казати, ви недобре се молите. Ведь ми маємо опит духовного життя, маємо опит тисячолітній, то, що нам передали наші предки, то ми будемо вчити других, що таке православ'я, як се за нього бороти, і як, звісно, в першу чергу себе оберігати від соблазнів всього світа. Тому що переді у Царство Божє, уви, котрих ми осуждаємо, кого осуждаємо? Фарисеї, митарі, блудники, блудниці, прелюбодії. Но кающіся, вони можуть скорше проскочити впереді, котрі горді і превозносяться. От чому пост, якби витягує із нашої середини душі некоє драгоценне світло, ім'я котрому смирення. Най Бог дай, щоб ми з вами були всі смиренні, не возгордилися, но і не давали поблажку нашому осликові, нашому тілові. Бо хитрий осел, вічно щось болить, всьому недоброму, кить іде на гріх, всьому добре. Як саркастично раз сказав один юноша, що на одній нозі 2 серії позирав би кіно, а в церкві на 2 ногах не може і 10 минут постояти. Шиткого болить, всього ламле, головна боль нападає, сознання тратить, лиш кадило на нього задуло, взяв, паде. Почому? Там не є внутрі стержня. Сьогодні мільйони людей не мають стержнів. Хвалитися знають, но стержня не є.
а потому безпомочні. Господи, дай нам силу, щоб ми свій стержень духовний укріпляли молитвою і постом, бо так поступаючи тут на землі, через чтення канона Андрія Крицького, через пост і молитву, тут на землі будемо укріплятися, твердо на ногах стояти, перебувати в благодаті Божій, котра нам передана і в церкві перебуває канонічний, а в вічності віримо, що іменно настоящі спортсмени духовні, ті, котрі подвизалися подвигом добрим, лиш то ті, і такі лиш наслідують Царство Божоє. Амінь. А ми тепер продовжуємо чтення Великого Повечеря і з Божою помощю ці 6 псалмів, котрі тепер будуть читатися, уважно їх вислухайте, після котрих будемо співати велику пісню «З нами Бог». Розумійте, язиці, розумійте, народи, порозумійте, язичники, і покоряйтеся, бо з нами Бог.